Герой нашого сюжету – 25-річний Ігор Січкар. За фахом хлопець – викладач фізичного виховання. Освіту здобув в одному з одеських вишів. Проте через рік навчання взяв академічну відпустку, бо вирішив піти до армії. Протягом року хлопець служив у десантно-штурмових військах Збройних сил України. А коли повернувся, вирішив все ж закінчити університет. Зараз головне хобі Ігоря – бокс. У свободне від роботи час я займаюся боксом. Коли виходить, прихожу два рази в тиждень, іноді три рази в тиждень, якщо від служби виходить. Займаюся полупрофесіонально, так сказати. Проте вчителем Ігор не пропрацював ані дня. Хлопець розповів, що коли повернувся з армії, зрозумів, що настільки звик до військового режиму, що вирішив шукати себе в іншій професії. Пішов в армію, служив в армії, прийшов на гражданку і не знав, куди податися. Привик в армії, к службі, ну і узнав о такій службі, як Государственна служба охорони. Ну, от, вирішив вступити, спробувати. Отож, 19-річний Ігор вирішив спробувати себе в рядах тоді ще міліціонерів Державної служби охорони. Хлопець розповідає, що не шкодує про те, що замість вчителювання обрав саме таку професію. Та говорить, що робота поліцейського дуже відповідальна та вимагає постійної праці над собою. Завжди підтримуєшся в хорошій фізичній формі. Тоді буде і можливість затримати преступника, і сили будуть для того, щоб протистояти. Мобільні наряди поліції охорони разом з патрульною поліцією цілодобово патрулюють вулиці Одеси. Окрім безпосереднього нагляду за правопорядком, поліцейські контролюють також об'єкти, що охороняються за допомогою технічних засобів та підключені до пультів централізованої охорони. У випадку правопорушення спрацьовує сигналізація. На пульт поліції надходить сигнал і диспетчер інформує черговий екіпаж про тривогу. На связи 11. 11, время 16.05. Батальон номер 1, дежурная часть. Работала кнопка срочного вызова. Есть самой дежурня. 11 принял. Після отриманої інформації черговий екіпаж у захисній екіпіровці, бронежилетах та касках вирушають на місце, з якого поступив сигнал тривоги. По приїзду оперативна група затримує злочинця у разі його виявлення. Стоять, поліція! Руки вверх, ось палку! В стіні! Аліна Красильникова, Анастасія Доманська. Факти.